Міхал Зімона – звичайний підліток 14 років, але от хобі у нього доволі цікаве. Він не складає лего чи грає у футбол. Хлопець ремонтує годинники. Міхал родом з Чехії. Із народження має вади слуху. Чує за допомогою кохлеарного імпланту. Звук годинника – один із перших, який почув і дуже зацікавив. Йому подобалися цифри, звук годинника. Коли йому поклали імплант, він чув, але не розумів, що чує. І ми завжди казали йому, послухай, як тікає годинник. Ось звук. Так, він асоціював звуки, а згодом з'явилася і цікавість до механізму годинників. Свій перший механічний годинник хлопчина відремонтував у 6-річному віці. Це був звичайний домашній годинник. Мені було цікаво, чому він не видає звук, тому почав розбиратися. Мене найбільше цікавлять старі годинники. Найкраще у цій роботі – результат. Коли я знову чую тік-так від годинника, який не працював. Мій найстаріший годинник, який вдалося відремонтувати – 1910 року. Мама Міхала розповідає, що так все і почалося. Відтак вони з чоловіком стали частими гостями на блошиному ринку. Наш дім – наче велика годинникова майстерня. Всюди коробки із запчастинами. Ми інколи можемо і наступати на різні деталі. У нашого сина немає типового хлопчачого хобі на кшталт автомобілів чи спорту. І увесь свій вільний час Міхал проводить у товаристві годинників. Батьки юнака приватно допомагають українцям з часу війни. Тому в Ужгороді сім'я часто. Тут завжди навідуються в кафе-музей в центрі міста. Адже тут чимало годинників. І частину Міхал вже відремонтував, розповідає власник. Йому не цікавило, що йому дали їсти, що йому дали пити. Він брався зараз за всі мої годинники. Роками годинники в мене не працювали. То, що можна було зробити, які запчастини були, все він зробив. Мало того, у мене багато вдома в готелі, такі, знаєте, багато годинників старовинних, і він всі перемонтував. Вдома у Міхала знаходиться унікальна та масштабна колекція механічних годинників з усієї Європи і не тільки. Ужгородці теж вирішили її поповнити. Під час неформальної зустрічі з хлопчаком теж приносили годинники. Я побачила на сторінці в пана Юрія про те, що тут буде така зустріч. Прийшла, тому що мені цікаво познайомитися з хлопчиком. Ну і, власне, вдома знайшла годинник, який мені не потрібен, і подумала, що, можливо, йому стане в пригоді такий годинник. Міхал сподівається, що його хобі стане корисним не тільки в його подальшому житті, а й в суспільстві. Принаймні, з часом, де цей хлопчик буває, проблем ніколи не буде.